Школяр, студент, електромеханік, охоронець і військовий. Так виглядає подільська п'ятірка призерів чемпіонату Європи з годзюрю карате. Хлопець у червоній кепці – майстер спорту України міжнародного класу Сергій Бойчунь. На змаганнях у Грузії 19-річний спортсмен здобув 2 золоті медалі. Фізично ми готувалися більше 2 місяців. У нас була підготовка кожен день, а посередині підготовки навіть 2 рази в день ми тренувалися. Морально це вже настрій кожного спортсмена окремо. Перед змаганнями, особливо 2 останніх тижні, ну навіть тиждень, напевне, просто треба думати про те, що ти готувався не просто, що ти все зможеш і тоді все вийде. Майстер спорту України міжнародного класу з годзюрю карате 23-річний Дмитро Дрозд на подвійну перемогу не очікував. Завжди так налаштований, якби не зовсім впевнений, що от я виграю, тобто я. Емоції були позитивні. Дуже був радий, якби до цього йшов, готувався. Із 5 проведених поєдинків Дмитру найбільше запам'ятався фінальний першого дня. Суперником хмельничанина був спортсмен із Грузії. Був найсильніший суперник, саме важчі були. Перший день в мене фінальний поєдинок тривав 2 раунди по 3 хвилини. Було і фізично, і морально важко. І ще один золотий призер чемпіонату Європи – 16-річний Вадим Олійник. Каже, виграти на татамі в господарів змагань було важко. Грузини, азербайджанці, вони досить сильні в боротьбі. Тому мені так запам'яталося змагання, тому що усі суперники в основному боролись і досить добре боролись, але я теж тренувався і тому здобув такий результат. Виграв по очкам усіх, але додаткового часу не було, все вклався в час. Майстру спорту України Тарасу Стрільчуку, який на чемпіонаті Європи здобув срібну та бронзову медалі, найбільше запам'яталися поєдинки зі співвітчизниками, особливо фінал першого дня. Я вже з ним зустрічався раніше, я ще в нього не вигравав, а на цьому чемпіонаті я в нього перший раз виграв. Це було дуже для мене так. Я побачив свій прогрес, так скажу. На цих змаганнях. Ще один хмельничанин Валентин Возний став золотим і срібним призером Європи. До складу національної збірної хмельницькі каратисти увійшли завдяки перемозі в декількох змаганнях, що передували європейським. Перед цим були відборочні чемпіонати України і Кубок міра, який проходив в Одесі. По результатам цих соревновань составлявся состав збірної України. Значить, ребята наші, вони зайняли перші місця в своїх вісових категоріях. И в результате попали в сборную Украины. То есть по итогам этих соревнований мы набрали, наша Хмельницкая область, больше всех областей Украины набрала в совокупности очей. На чемпіонаті Європи в повноконтактній версії хмельничани здобули 3 золоті, срібну та бронзові нагороди. У напівконтакті на своєму рахунку наші спортсмени мають 4 золоті та 1 срібну медалі. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.